скільки українців купувало торік європейські паспорти і хто ці люди. Чому в Німеччині не бояться фальсифікацій на виборах? Головні кандидати у канцлери Німеччини 30 років тому. Щонайменше 23 українських багатіїв купили торік європейське громадянство. Для цього вони скористали спецпрограмою Кіпру для іноземців, що діє з 2013 року. Вони вклали понад 2 мільйони євро у нерухомість або 2,5 мільйони євро у державні цінні папери чи кіпрські компанії, розповідає в ексклюзивному інтерв'ю Deutsche Welle одна з авторок матеріалу. У списку з 300 прізвищ, що потрапив до журналістів, українці посідають друге місце серед покупців громадянства Кіпру. На першому – росіяни. Більше 100 росіян. Це означає, що третина прізвищ у списку – росіяни. Утім, автори розслідування впевнені, реальні цифри набагато більші. Їм вдалося отримати доступ лише до 300 прізвищ. Тоді як, за даними кіпрського уряду, за 4 роки дії програми, паспорти придбали загалом 1300 людей. Тобто українців і росіян у цьому списку може бути в рази більше. Прізвищ багатіїв, які придбали паспорти, журналісти не називають. Вони готуються опублікувати їх самі найближчим часом. Та деякі прізвища вже засвітились у їхніх статтях. Це українські бізнесмени Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов, а також Костянтин Стеценко. Серед українців є суперечливі постаті. Хоч і не багато, але є. Набагато більше суперечливих осіб серед росіян, які придбали громадянство. Але це тому, що росіян у списку більше. Найбільше авторів розслідування обурює те, що влада Кіпру не особливо перевіряє кандидатів на громадянство. І не переймається походженням грошей, за які громадянство купується. Хоча закон зобов'язує владу це робити. Така ж ситуація і у Португалії, де уряд за півмільйона євро продає не громадянство, а золоті візи. Дозвіл на проживання і роботу щонайменше на 6 років. І подальшу можливість подаватись на громадянство в цій країні. Лише за минулий рік такою візою там обзавелись 10 українців і 60 росіян. Якщо казати про громадянство ЄС, то офіційно його продають лише Кіпр та Мальта. Львів перетворився на політичну столицю України, а можливо і всієї Східної Європи. 10 вересня тут несподівано опинився, без перебільшення, апатрид номер один – це Михаїл Саакашвілі. Його прихильники прорвали кордон. Ви особисто його зустрічали. Чи означає це, що ви солідарні або схвалюєте ті методи, за допомогою яких Саакашвілі повернувся до України? Якщо говорити про Саакашвілі, я його знаю ще з тих часів, коли він працював президентом Грузії. І ми домовилися, що коли він повернеться в Україну, то заїде до Львова, і ми з ним зустрінемося. Він, в моєму розумінні, громадянин України, тому що він отримав український паспорт. І громадянство у нього забрали. Вночі. Таємно. Що в моєму розумінні абсурд. Одна з проблем України безпосередньо пов'язана з політичним класом країни. Це, звичайно, корупція. Як ви вважаєте, чи можливо в Україні впоратися з корупцією з огляду на величезний політичний вплив олігархів? Олігархи контролюють багато телеканалів. З огляду на, наприклад, той факт, що глава МВС Арсен Аваков обіймає досі свій пост, незважаючи на корупційний скандал, що розгорівся навколо нього. По-перше, треба обов'язково ухвалити закон про антикорупційний суд. Тому що ті суди, які сьогодні є, не зможуть реально покарати корупціонерів. Те, що ми бачимо сьогодні, це ловля риби в стилі Discovery. Зловили злочинця, генпрокурор Луценко показав по всіх телеканалах. Завтра тихо його відпускають. Вже нікому про це не говорять. Так? І друга річ. Обов'язково потрібен новий закон про вибори. Це обіцяв Порошенко, коли йшов на вибори. Відкриті списки, пропорційна система, а зараз просто купують округи олігархи. Якщо це не змінити, вони просто скуплять всю країну, тому що є олігархи, є поменше феодали. Але це не можна зробити за один день, тому що українці не мають досвіду побудови країни.
построєння країни. Зачекайте. Українці зрозуміло, але є політичне керівництво. Політичний лідер країни – це Петро Порошенко, який не зміг радикально знизити рівень корупції. Розумієте, він продукт цієї системи, і у нього є велике бажання контролювати все. Ось пам'ятаю, розмовляв з одним президентом нашої країни, не буду називати його ім'я. Я кажу, а от скажіть, хто у вашому розумінні Порошенко? Дуже просто, він президент, він прем'єр, він міністр оборони, міністр закордонних справ, він усе. Тобто Порошенко і Путін – це майже одне і те ж? Путін для багатьох лідерів ніби зразок, але не всі про це кажуть. Така правда. Багато хто хоче мати монопольну владу, але це страшно для країни, адже тоді країна скочується вниз. Рівень довіри настільки високий, що бюлетень видають, не перевіряючи паспорт. Достатньо показати запрошення. Хто його забув або загубив, має показати посвідчення особи. Рахують голоси помічники на виборах. Їх обирають самих виборців. Присутнім під час підрахунку може бути кожен. Помічників на виборах обирають з населення. Як правило, це добровольці. З них складають виборчі комісії довільно та випадково. Немає жодних попередніх домовленостей, щоб комісія на кожні вибори була однакова. Після 18-ї рахують голоси за взаємного контролю. Діє принцип чотирьох очей, що один підрахував, інший контролює, чи результати встановлені правильно. Тож для фальсифікації на дільницях немає можливостей. Підрахунок є публічним. Кожен громадянин може бути присутнім, дивитися та особисто переконатися, що фальсифікації виключені. Бути помічником на виборах – обов'язок. Відмовитися можна лише з поважної причини. На практиці нікого не примушують. Добровольців вистачає. Місцева влада не має жодного впливу на підрахунок голосів. Органи місцевого самоврядування лише організовують вибори. Підрахунок безпосередньо здійснюється виборчими комісіями, і передані ними результати тут збираються і в повному обсязі передаються земельній виборчій комісії. У кожному окрузі також публікують результати виборів. Підрахунок бюлетенів здійснюється вручну, а результати повідомляють телефоном. Тому в Німеччині не бояться впливу хакерів на результати. До 5 років за ґратами можна отримати за вплив на результат виборів, оголошення хибних результатів, підкуп виборця. На цих кадрах Ангелі Меркель 36 років. Після об'єднання Німеччини вона стала міністеркою у справах жінок та молоді. А нині вже вчетверте балотується на посаду канцлера. Її партія ХДС та партнери з ХСС мають високі шанси на перемогу на парламентських виборах 24 вересня. Мартін Шульц – її суперник від соціал-демократів. Він отримав значний досвід як президент Європарламенту. А от у великій німецькій політиці Шульц поки новачок.